Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Голова Ради міністрів Італії Джорджа Мелоні. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кроо. Дорогі друзі України, дорогі українські народи, сьогодні ми у дуже символічному місці у Гостомелі. Саме тут Путін хотів виграти битву за нашу столицю, битву за Київ, ключову битву того бліцкригу, який він планував. І саме тут він зазнав першої і фундаментальної поразки, коли наші воїни знищили десант російських вбивць і не дали Росії створювати тут її плацдарм. Світ побачив найголовніше. Побачив, що будь-яке зло може бути розбитим, і російське не виключення. На той момент вже кілька поколінь у Європі не бачили таких битв, масштабних битв за незалежність. І дуже довго панував страх дійсно реального спротиву Росії. Цей страх був спалений спочатку саме тут, на злітній смузі аеропорту Гостомелю, а потім в багатьох інших місцях битв, де наші люди абсолютно хоробро стали на захист себе і свого дому. Тоді багато хто у світі ще не почав вірити Україні, і в Україну тоді ще ніхто не міг точно знати, що ж буде не просто через 2 роки, а через кілька тижнів. У нас було менше зброї, але вже тоді українці довели, що ми можемо воювати, можемо боротись, будемо боротись, що ми сильніші, ніж будь-яка геополітика. Єднання людей може зробити більше, ніж будь-який диктатор. А сміливість, звичайно, народна сміливість перегортає навіть такі сторінки історії, які здавалося, ніколи не завершаться. Українці не зрадили своїй незалежності, світ не схибив, не помилився та підтримав Україну. І ми дуже вдячні нашим друзям, нашим партнерам, ми дуже вдячні світові, наші воїни і мільйони звичайних людей, які долучилися до захисту держави, проявили найкраще, що є в них, найкраще, що є в людській душі. І саме тому, попри всі складнощі, попри всі сумніви, погляди світу заради все одно спрямовані на Україну. Наша доля залежить тільки від нас, і ми можемо досягти наших цілей миру, цілей українців. І ми робимо це. І російське божевілля не пануватиме на нашій землі, у нашому морі, у нашому небі. І я пишаюся кожним українським воїнам, які знищують окупанта та захищають свої позиції, а отже захищають всіх нас, всю Україну. Усі російські вбивці, починаючи з Путіна, обов'язково відповідатимуть за все те, що вони наробили. І ми забезпечимо для України справедливість. І завдяки цій нашій битві світ обов'язково переконається знову, що немає нікого сильніше, ніж народ, який вірить у себе. Це одне з найважливіших правил, і це правило життя у світі. Народи мають вірити в себе, щоб нікому не дозволити зламати життя. Я пишаюся нашими людьми, пишаюся нашим українським народом, і хай ми усі будемо гідними тих наших найхоробріших людей, які в різні часи боролися заради України, боролися заради свободи та віддали своє життя, щоб Україна могла жити. Я прошу усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших полеглих героїв.
Дуже дякую. Дорогі друзі, Урсула, пані президент, Джорджа, пані голова уряду Італії, Олександр, пане прем'єр-міністр Бельгії, Джастіне, пане прем'єр-міністр Канади, я дякую вам за те, що ви сьогодні тут і з нами, і протягом всієї тієї війни ви з нашими людьми, з українцями, ви з Україною. Дякую, що ви допомагаєте нашій державі захищати наших людей, зміцнювати їх і зміцнювати наші можливості та українську мотивацію. Це надзвичайно важливо знати, що ми, що Україна може спиратися на таку підтримку, як ваша. За 2 роки у співпраці та єдності з вами, дорогі друзі, та з усіма нашими близькими друзями, з нашими партнерами ми реалізували багато спільних завдань. Головне, тисячі наших міст, тисячі наших сіл врятовані від знищення окупантами. Україна збільшує простір своєї безпеки та арсенал власних можливостей. Зокрема, ми змогли оновити наш український оборонно-промисловий комплекс та виходимо на такий рівень виробництва власної зброї, який дозволяє нам повертати цю путінську війну додому в Росію. Ми долаємо усі виклики нашій єдності та забезпечуємо здатність світу нарощувати тиск на російську державу, на їх систему і на їх економіку війни. Я дякую за кожен пакет підтримки нашим друзям, який допомагає нашим воїнам битися, державі змінюватись. І нашій державі з кожним днем зміцнюватись. Я дякую за кожне санкційне рішення проти Росії і дякую за кожен крок, який дозволяє наблизити справедливе завершення цієї війни. Путін повинен програти абсолютно в усьому, як тут, у Гостомелі, так тільки так виграє мир. Дякую за увагу. Дякую за те, що ви сьогодні з нами і за цю підтримку. Слава Україні! Слово має прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Two years ago, Putin invaded Ukraine. Bombs rained down across the country. Цивільні were targeted. Путін was sure he could easily take strategic targets. Він зможе легко захопити стратегічні об'єкти, зокрема і цей аеропорт. Російські війська намагалися швидко захопити аеропорт Гостомель, а разом з ним і столицю Київ. Що ж, сьогодні ми стоїмо тут, тому що він помилявся. Так само, як він помилявся у багатьох інших речах. Une ténacité qui ont montré au monde entier ce dont les Ukrainiens sont capables. Comme je l'ai dit lorsque j'ai adressé la Verkhovna Rada en juin dernier, vous êtes le fer de lance qui va déterminer le cours du 21e siècle. Canada has been by your side not just because it is the right. Канада була на вашому боці не лише тому, що це було правильно, але й тому, що ваша боротьба – це наша боротьба. Ви боретеся за свій суверенітет, за свою територію, за свою мову, за свою культуру, за свою демократію. Але так само ви боретеся і за нашу демократію, за глибоко вкорінене право кожного обирати своє майбутнє. Ви боретеся за збереження норм і правил, які погодив весь світ 80 років тому. Ці правила, які народилися з попелу Другої світової війни, війна, яка знищувала країни, лідери яких зараз стоять поруч зі мною. Війни, в якій тисячі і тисячі канадців віддали свої життя. Саме після цієї війни, у скорботі та жаху від значної кількості смертей і руйнувань, ми як світ вирішили обрати щось краще. Для того, щоб забезпечити мир і створити правила, за якими більша армія чи збройні сили не могла б перекроїти кордони,
правила, за якими сила не мала права на перемогу. De croire en ce qui était possible au lieu de craindre de ce qui pouvait être perdu. То майбутнє, вірити, що це майбутнє важливе. Проживати наше життя так, щоб зробити щось краще. І це за саме це б'ється Україна. І вона веде цей бій за нас усіх. Україна переможе. Власне, так, як це і відбулося. Тут, 2 роки тому, до перемоги. Слава Україні! Слово має голова Ради міністрів Італії Джорджа Мелоні. Існують героїчні вчинки кількох людей, які змінюють хід історії. Один з таких вчинків було зроблено тут 24 лютого 2 роки тому. Тут, де все починалося. Тут, де почався героїчний опір українського народу. Тут, де провалився план Путіна за кілька днів повалити демократичний обраний уряд і замінити його урядом, який би виконував його вказівки. Це місце є символом провалу Москви. Це місце є символом української гордості. У цьому місці можна вдихнути історію, а історія нагадує, що щось що є сильнішим за ракети, бомби, голод і холод. І це щось – це любов до батьківщини, любов до свободи і бажання гарантувати своїм дітям квітуче і успішне майбутнє. В українському гімні є такі слова: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Саме тут це трапилось. Можна того, тут відбулось те, що мужні та горді українці віддали своє тіло та душу за свободу і свою націю, запаливши надію, яка дає тіло, душу, опору протягом цих 2 років. Сьогодні все тут нагадує те, що трапилось тут. І тут ми зібралися для того, щоб сказати дякую всім чоловікам та жінкам, які 24 лютого 2 роки тому не втекли, а почали боротися за себе, за свої сім'ї, за те, що для них є найдорожчим. Європа, Захід тут для того, щоб відзначити любов, адже насправді захисники України захистили те, що їм дорого, і те, що вони люблять, і захистили нас. І ми маємо сказати, що це земля, це земля, яку ми теж маємо захищати. Відтоді вже 730 днів минуло. І протягом цих 730 днів українці нагадують нам, що означає вірити у власну свободу та у власну націю. Вже 730 днів українці пояснюють нам, що вижити – це не обов'язково жити. 730 днів українці показують, що в цьому світу, що ніякої допомоги не могло бути достатньо, якби не було б людей, сповнених рішучості боротися. Це місце нагадує нам про все це. Тут, де була написана перша сторінка, щоб повернути Україні майбутнє свободи. Тож, дякую вам. Слово має президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Цей аеропорт став свідком найтемнішої години для України.
Ці доленосні моменти назавжди закарбувалися в нашій пам'яті, коли полум'я здіймалося з землі у небо, коли зграї російських гелікоптерів низько пролітали над річкою, коли колони танків стрімко рухалися з кордону з Білорусі. Рівно 2 роки тому здавалося, що все втрачено, Київ паде за кілька днів, але Київ вистояв. Ваша мужність стала на шляху Путіна. Ви не втекли і не здригнулися. Невеликий контингент українських героїв стримував загарбника, борючись до останнього патрона і до останнього подиху. І вам вдалося зупинити наступ Росії у саме серце України. Ви врятували свою країну, ви врятували всю Європу. І сьогодні ми зібралися тут з усієї Європи та з усього світу, щоб віддати шану вашій мужності. Саме ви дали шанс українському опору. І подивіться на все, що досягла Україна з того часу. На суші ви вигнали Росію з половини території, які вона захопила. На морі ви витіснили російський флот і відновили морський коридор до всього світу. У повітрі ваша оборона стала неймовірно ефективною. Ви захищаєте своїх людей від російських ракет і дронів. І лише за останній тиждень ви збили 7 російських винищувачів. Все це здавалося неможливим у ніч, коли почалася війна. Але знову і знову відважний народ України дивує світ. Тож, якою б складною не виглядала ситуація сьогодні, давайте завжди пам'ятати про шлях, який ви вже здолали. Опір сильнішому противнику. Згадати усі ті перемоги всупереч усьому. І я впевнена, що Україна ще дивуватиме всіх нас, поки останній російський солдат не буде остаточно витіснений з вашої землі. Сьогодні ми тут, щоб сказати, що Європа буде допомагати вам стільки, скільки буде потрібно. Буде фінансова підтримка, буде більше боєприпасів, більше тренування для ваших військ, більше засобів протиповітряної оборони, більше інвестицій в оборонну промисловість Європи та України. І немає кращого місця, ніж цей аеропорт, ніж ще раз, для того, щоб ще раз зазначити про нашу відданість Україні. Цей аеродром не лише є символом вашого опору, це також символ вашої промисловості, вашої винахідливості. Саме тут знаходився найбільший літак у світі – «Мрія». 2 роки тому росіяни знищили цей літак. Але вони не змогли знищити «Мрію». Мрію про вільну і процвітаючу Україну, яка посяде своє місце у самому серці європейської родини. Сьогодні ця мрія живе. І разом ми перетворимо її на реальність. Буде вільна і суверенна Україна, буде мир і процвітання. І буде Європа. І битва за Гостомельський аеропорт більше не буде згадуватись як найтемніша година в нашій історії, а натомість як початок нової ери для України і для всієї Європи. Слава Україні! Слово має прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кроо. 2 роки минули від початку цієї неспровокованої агресії, вторгнення Росії до України. 2 роки руйнувань, травми, втрачених життів та болю. Складно повністю зрозуміти, наскільки руйнівною є російська війна. І в той же час вона могла бути іншою. 2 роки тому
росіяни намагалися захопити Київ і замінити демократично обраний режим і уряд президента Зеленського на свій уряд. І тим не менш, ми стоїмо зараз тут, пліч-опліч з вами, пане президенте. Ваш уряд продовжує працювати, реформи, спрямовані на вступ до ЄС, продовжуються. Підприємництва продовжують працювати, а фермери продовжують доглядати за своїми полями. Хто б міг уявити про це ранком 24 лютого 2022 року, що ми будемо стояти тут разом? Скільки людей прогнозували, що Київ паде за три дні, за тиждень, а потім за 10 днів? Наскільки ж всі вони помилялися? Звичайно, ми маємо відзначити тих, хто цього заслуговує. Бо тут, у Гостомелі, відбулася рішуча битва. Битва, яку дали мужні українські військові. Росіяни намагалися тут створити плацдарм, логістичний хаб. Але вони зазнали поразки. Вони намагалися оточити Київ, але вони зазнали поразки. Після місяця жорстоких боїв у Київській області навколо Гостомеля росіяни зазнали поразки, їх витіснили. Все це завдяки мужності, завдяки здатності українських військ, і до завершення березня вони відступили. Російська поразка у Гостомелі була початком кінця російської спроби захопити Київ. Війна, яку розпочала Російська Федерація проти України, мала важливе значення. Вона багато чого змінила. Змінило в Україні, змінило по всьому світу. Росія зазнавала однієї стратегічної поразки за іншою. НАТО збільшила свою ефективність і знову перетворилося на центр колективної безпеки у Європі. Фінляндія, а згодом і Швеція, істотно посилить східні фланги НАТО. Російський Чорноморський флот був знищено. Російська зброя виявилася такою, що не може протистояти західній зброї. Але все це не сталося б, якби не відбулися такі важливі битви тут, у Гостомелі, які дозволили Україні продовжувати боротьбу. Я тут знаходжусь для того, щоб віддати шану мужнім, оборонцям, всім тим, хто втратили своє життя заради волі і безпеки України і всіх нас. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Грищенку Ігорю Миколайовичу, майстер-сержанту. Данильчуку Максиму Олександровичу, капітану. Долейку Олександру Сергійовичу, підполковнику.
Жеведю Іллі Михайловичу, старшому сержанту. Мельнику Петру Олександровичу, капітану першого рангу. Чубареву Денису Миколайовичу, старшому сержанту. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджено відзнакою президента України Хрест бойових заслуг Дмитришина Олега Володимировича, підполковника. Добка Сергія Валерійовича, молодшого сержанта. Дубину Олену Миколаївну, сержанта. Ковальського Дмитра Олеговича, солдата. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького другого ступеня Арнаута Ігоря Олександровича, капітана. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Яська Олександра Миколайовича, лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Овчарука Ігоря Васильовича, полковника Служби цивільного захисту. Саєнка Михайла Миколайовича, молодшого лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Баранецького Олега Петровича, полковника поліції. Гарайду Степана Євгенійовича, солдата.
Нагороджено відзнакою президента України іменна вогнепальна зброя Арестова Ростислава Ігоровича, старшого лейтенанта. Свинарчука Володимира Володимировича, майора. Скакуна Андрія Юрійовича, майора. Целіка Максима Ігоровича, підполковника. Президент України Володимир Зеленський. Церемонію вручення державних нагород України завершено.